Осінній призов на військову службу розпочався в Україні 3 тижні тому. Цього разу мають призвати 13,5 тисяч осіб. Найбільше призовників – 1300 з Дніпропетровщини. Карантин не вплине на призов, а от з громадянами центри комплектування та соціальної підтримки працюють за новим графіком. У зв'язку з посиленням карантинних заходів на території Дніпропетровської області і, зокрема, міста Кривого Рогу, наш металургійно-довгінцевський ОРТЦК та СП особистий прийом громадян проводить тільки щопонеділка з 9 до 16 години. Але це не стосується призовників та військовозобов'язаних, які викликаються до ТЦК за повістками.